В ефірі відкритого прес-центр. З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про те, як оформити субсидію на Дніпропетровщині. В наших гостях сьогодні Леся Неклеса, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Пані Лесю, вітаємо вас. Вітання усім. Тож розкажіть, будь ласка, от розпочнемо наш діалог з питання, а як взагалі організована робота у фонді, так у області з обслуговування громадян? Ну, до речі, прийом та обслуговування громадян в Дніпропетровській області здійснюється 27 сервісними центрами, а це 42 точки обслуговування громадян. Тобто деякі сервісні центри мають 2-3 точки віддалено. Тому щодня до органів Пенсійного фонду, до сервісних центрів звертається з різних питань близько 3 тисяч осіб, яким надаються всі послуги з приводу тих питань, які особи звернулися. Ну, хочу зауважити про те, що особа може звернутися до будь-якого сервісного центру по Україні, незалежно від місця реєстрації. Тобто прийом громадян здійснюється екстериторіально. Ну, і звісно, з квітня 2021 року органи Пенсійного фонду перейшли на екстериторіальний принцип призначення пенсії та перерахунку пенсії. І тому, якщо особа подає заяву в Дніпропетровській області, там на призначення, на перерахунок пенсії, здійснення опрацювання цих заяв здійснюється по всій Україні. І час, який на сьогодні в нас є, військовий, да, він показав, що це дуже зручно. Люди не страждають від того, що вони подали документи, а їх неможливо розглянути. Тобто, і на сьогодні дуже такі в нас нелегкі часи, тому особи, коли звертаються до одного сервісного центру, подали заяву, але опрацювання здійснюється, наприклад, перший етап атрибутування в Київській області, другий етап призначення пенсії в Одеській області, це я для прикладу привожу, третій етап контроль призначення виплати пенсії здійснює, наприклад, в Запорізькій області, ну і вже повертається на виплату особі в Дніпропетровській області. Особа отримує пенсію в Дніпропетровській області. Тому це дуже зручно. Ми звикли вже до цього процесу опрацювання документів, прийому заяв. І, звісно, на протязі 10 днів приймається рішення щодо призначення або відмови в призначенні пенсії. Ну, ми людей інформуємо. Особи звертаються з будь-яких питань до сервісних центрів. Звісно, наші спеціалісти намагаються надати максимально їм ту чи іншу інформацію, яка їх цікавить, прийняти документи, своєчасно опрацювати. Режим роботи сервісних центрів з 8 до 17 години, в п'ятницю з 8 до 15.45. Також працюють у нас 42 гарячі телефонні лінії по області, які є на сайті опубліковані, і особи можуть скористатися, зателефонувати попередньо. Тому дуже той принцип роботи, який існує в Пенсійному фонді, він відзначився в ці наші військовий стан, можна так сказати. Да. Ми жодного разу і не затримали виплату пенсії, ми жодного разу не зволікали з прийомом документів. Навіть зараз, коли інколи бувають випадки відключення електроенергії, то у нас деякі сервісні центри працюють на генераторах, а деякі сервісні центри намагаються надати інші послуги роз'ясненого характеру, зробити правову оцінку документів, для того, щоб потім особа прийшла і вже подала документи. Тобто тримаємо всі питання на контролі. Давайте громадянам нагадаємо, які види послуг надаються у сервісних центрах. Ну, на сьогодні дуже актуальним є робота веб-порталу Пенсійного фонду України. Цей веб-портал Пенсійного фонду України, він постійно доопрацьовується і вдосконалюється. І тому на сьогодні особа може, не виходячи з дому, звернутися до органів Пенсійного фонду онлайн, подати документи на призначення, на перерахунок пенсії. Але вона повинна спочатку бути зареєстрована в кабінеті особистому на веб-порталі Пенсійного фонду України. Зареєструватися можна за допомогою кваліфікованого електронного підпису через GovID, через
портал «Дія» і вже отримувати ті послуги, які передбачені веб-порталом. Хотіла б зупинитися на тих сервісах, які має наш веб-портал. Це і калькулятор пенсії. Дуже зручний сервіс, тому що особа може попередньо ввести дані про свій страховий стаж, трудовий стаж до 2004 року зазначити. За даними персоніфікованого обліку, обчислюється, тобто заробітної плати, обчислюється і розмір пенсії. І особа вже орієнтується, який розмір пенсії вона може отримати так, перед тим, як виходити на пенсію. Також хотілося б зупинитися на тих послугах, які надаються через веб-портал. Це дуже популярне і тим паче в умовах сьогодення – це електронна трудова книжка. Ми розпочали процес оцифрування електронних трудових книжок. Як ми знаємо, раніше це були паперові трудові книжки, які особа завжди надавала на підприємство, коли працевлаштовувалася, зробилися відповідні записи, і вже при досягненні пенсійного віку або виникнення права на пенсію особа зверталася до пенсійного фонду і вже за даними трудової книжки обчислювали її трудовий страховий стаж. Чому я говорю трудовий страховий стаж? Тому що до 1 січня 2004 року було таке поняття як трудовий стаж, зараз це страховий стаж вважається після 1 січня 2004 року, тому що стаж зараховується особі лише за умови сплати страхових внесків. І тому цей сервіс, електронна трудова книжка, є дуже актуальним на сьогодні. Як ми знаємо, під час воєнного стану багато підприємств залишили свої, ну, залишили, десь втратили трудові книжки, і особа позбавилася права отримати цю трудову книжку. Але ті страхувальники, які подали за своїх застрахованих осіб електронну трудову книжку для оцифрування в пенсійний фонд, вони виграли, тому що особа вже має електронний формат трудової книжки, і коли вона звертається за призначенням пенсії, за перерахунком пенсії, в нас є всі дані. І тому на сьогодні цей сервіс є дуже популярним. Ми проводимо роботу з роботодавцями з приводу того, щоб вони максимально надавали через веб-портал пенсійного фонду, надавали дані до пенсійного фонду з метою оцифрування трудової діяльності кожної особи, щоб в подальшому люди не втрачали свого права на пенсію, тому що вимоги до стажу на сьогодні у нас великі, і поступово з кожним роком він буде збільшуватися. В цьому році 29 років мінімально треба страхового стажу для того, щоб вийти на пенсію за віком 60 років особі. В наступному році 30 років мінімального стажу необхідно. Так поступово стаж буде збільшуватися до 2028 року, і в 2028 році мінімальний стаж для призначення пенсії, як для чоловіків, так і для жінок, повинен бути 35 років. Якщо немає цього стажу, то тоді трошки більш пізніший вихід буде в них на пенсію, в залежності від набутого стажу. Тому на сьогодні це дуже актуально. Також на веб-порталі особа може замовити паперові документи, отримати довідки з реєстру застрахованих осіб. Це нині популярні, як ОК-5, ОК-7. Ці довідки формуються з QR-кодом і є дійсними. Особа може ці довідки якби будь-кому пред'явити, де їх вимагають. Тому багато сервісів. Подати заяву будь-яку може через веб-портал, записатися на прийом, подати звернення, пропозицію, скаргу. Тобто веб-портал на сьогодні дуже зручний. Також один із сервісів, який набуває популярності, це автоматичні призначення пенсії. Коли користуюся цим сервісом, то особа, незалежно від настання пенсійного віку, їй автоматично буде призначена пенсія. Але це треба зробити сьогодні, подати всі документи. Там анкета подається, трудова діяльність обліковується, і вже там через 10 років особа взагалі не буде звертатися. При досягненні віку їй буде призначена пенсія.
Тому дуже багато у нас можливостей нашого веб-порталу, і ми радимо людям користуватися, і багато, звісно, користувачів. У нас ця послуга з 2011 року якби діє, да, створено веб-портал. В області майже 300 тисяч користувачів вже веб-порталу зареєстровані, і люди, звісно, і подають і заяви, і на призначення перерахунок пенсії, на замовлення пенсійного посвідчення, на замовлення паперових документів і запис на прийом, як я вже говорила. Тобто це дуже зручна послуга. Тому удосконалюємося. І, до речі, враховуючи те, що ми і субсидії прийняли, да, особа може скористатися і теж подати заяву на, через веб-портал на призначення субсидій та пільг. І такі випадки вже є. Власне, от щодо субсидій, це нові для Пенсійного фонду України функції. Розкажіть, як тепер подати документи на призначення житлових субсидій та пільг, так, на оплату житлово-комунальних послуг? Чи працює в даному випадку принцип екстериторіальності? Ну, відповідно до постанови 1041 Кабінету міністрів України, деякі питання функціонування, призначення та перерахунку субсидій. З 1 жовтня 2022 року органи Пенсійного фонду України здійснюють фінансування субсидій та пільг. З 1 грудня 2022 року до органів Пенсійного фонду передані функції з питань прийому документів на призначення субсидій та пільг та призначення самих субсидій та пільг. Цей процес ми вже розпочали. З початку грудня до органів Пенсійного фонду із зазначених питань звернулося вже 3,5 тисячі осіб. З них безпосередньо до сервісних центрів звернулося 2,5 тисячі, через партнерів соціальних, через соцгромаду надали документи близько 900 осіб. Тобто процес пішов, розроблено програмне забезпечення, заяви ці приймаються теж незалежно від місця реєстрації особи. Якщо раніше особи, коли зверталися до управлінь праці соцзахисту і надавали документи на призначення субсидій, вони зверталися лише по місцю реєстрації або фактичного проживання. На сьогодні особи мають право звернутися до органів Пенсійного фонду без прив'язки до місця реєстрації або фактичного проживання. Тобто у будь-який сервісний центр, як Дніпропетровської області, так і України, особа може звернутися і подати заяву на призначення субсидій та декларацію про доходи і витрати. І на підставі цих документів органи Пенсійного фонду приймають, потім далі йде точно такий процес, як на призначенні та перерахунку пенсії, про що я говорила, екстериторіальний, незалежно, де особа подала, але призначення здійснюється по всій Україні. Кожен етап призначення, опрацювання документів, здійснення запитів цих документів, а також вже самого призначення буде здійснюватися в різних областях, регіонах нашої країни, а далі на виплату буде приходити опрацьована заява вже до органів Пенсійного фонду. Тому, да, тому на сьогодні хочу якби трошки деталізувати, яким чином особи можуть подати документи на призначення субсидій та пільг. Ну, перше, особисто звернутися до органів Пенсійного фонду через сервісні центри. Онлайн можуть подати, це через веб-портал та через веб-портал «Дія». А також можуть подати через центри надання адмінпослуг, через сільські, селищні та міські ради відповідної територіальної громади до уповноважених осіб. Там визначені уповноважені особи, які мають право здійснювати ці функції. Вони в своїй програмі, програмному забезпеченні працюють. І ці документи надходять до органів Пенсійного фонду, аналогічно, як через портал до нас потрапляють. І спеціалісти вже фронт-офісу опрацьовують ці звернення. І далі в процес опрацювання документів направляються ці заяви та декларації. Звісно, на сьогодні є багато питань, поки що
так як етап щойно створення, звісно, да. Але працівники пенсійного фонду максимально намагаються вжити всіх заходів для того, щоб підвищити і свій професійний рівень, і максимально надати послугу, максимально професійно надати послугу особі, яка звертається до органів пенсійного фонду. І тому питання є, але вони не проблемні і, в принципі, як поточні, можна сказати, да? То все всього приводу в нас організовано і налаштовано, процес триває. Також давайте глядачам розкажемо, а нагадаємо, хто має право на субсидію і чи були зміни в оформленні субсидії останнім часом? По-перше, хто має право на отримання субсидій? Це зареєстровані мешканці домогосподарства. Також мешканці, які проживають на умовах договору найму. І мають мешканці, які не мають договору найму, не зареєстровані, але вони є внутрішньо переміщеними особами. Ці особи мають право на отримання субсидії. І якщо, звісно, доход всіх членів домогосподарства перевищує 15% да, від отримуваного доходу, тобто їм не вистачає коштів на оплату субсидій чи пільг, і тому вони звертаються і вже враховуючи дані системи пенсійного фонду, дані Міністерства доходів, іде опрацювання цих даних, має особа на субсидію чи пільгу, чи ні, обчислюється. Також, якщо особа там отримувала грошові перекази з-за кордону, то вона повинна зазначити це в декларації про доходи і витрати. Тобто ці чинники теж впливають на суму призначеної субсидії. Але хотілося б зупинитися на тому, що враховуючи те, що зараз військовий стан, всі субсидії, які були призначені органами соціального захисту, вони автоматично людям призначені. І додатково до органів пенсійного фонду звертатися за призначенням субсидій не потрібно на зараз, тому що вони призначені, продовжено їм призначення, і вони звертаються. Але ті особи, які мають борги за житлово-комунальні послуги, вони не мають права на субсидію. Хто має борг більше, ніж 680 гривень. Да. Тому різні чинники впливають на право на призначення субсидії, тому що враховується дохід всіх членів домогосподарства, які мешкають у житловому будинку або в приміщенні житловому. До речі, хотілося б ще звернути увагу з приводу того, що для того, щоб призначити субсидію, створено Пенсійним фондом України кабінет постачальника. До 1 січня 2023 року всі надавачі послуг повинні зареєструватися в цьому кабінеті. І всі надавачі послуг будуть надавати свою інформацію з приводу тарифів та пільг, для того, щоб зручніше і швидше було нам призначити субсидію і використовувати ті дані, які будуть постачальники надавати. На сьогодні проводиться велика робота з цього приводу. Звісно, є моменти, що зареєструвати ми можемо тільки за наявності кваліфікованого електронного підпису у платників, які надають послуги, то в цьому плані максимально ми працюємо і процес йде. То сподіваємось, до 1 січня ми встигнемо і вже зможемо швидко призначати субсидії з урахуванням тих даних, які будуть давати постачальники, тому що ті чинники, які впливають, це тарифи по домогосподарству. У нас закінчується ефірний час. Буквально, якщо можна, наостанок, кількість так людей, які отримують субсидію, або ж подали документи на субсидію, якщо можна, назвіть коротенько і будемо прощатися. У нас, дивіться, фінансування виплат субсидій і нарахування здійснюється за попередній місяць, тобто в грудні за листопад. В листопаді місяці в Головному управлінні Пенсійного фонду України профінансовано субсидії 220 субсидій пільги 220 тисячам пенсіонерів.
Із них 177 тисяч – це у нас субсидіанти, і 43 тисячі – це у нас пільговики. Загальна сума на 306 мільйонів було фінансування. При цьому пенсіонерів у нас по області 900 тисяч, і потреба щомісячна на виплату пенсій 4 мільярди 700 тисяч гривень складає. Хочу зауважити, що субсидії фінансуються в перші дні, тобто 4 число – це дата фінансування субсидії, взагалі якби по закону з 4 по 25, але ми от з жовтня місяця, коли розпочали фінансувати, у нас до 5 числа фінансування субсидій відбувається в повному обсязі. Фінансування пенсій на сьогодні з 4 по 19 грудня профінансовано. Сьогодні чекаємо 20 число фінансування, тобто відповідно до закону з 4 по 25 число фінансуються всі виплати, як субсидії, пільги, так і пенсійні виплати. І тому пенсійний фонд дотримується графіку, да, фінансування, виплат, субсидій і пільг. І як я говорила, що на сьогодні у нас вже звернулися до органів пенсійного фонду та через ЦНАПи, тергромади, всього 3400 осіб. З них надали, да, документи на призначення пенсії через сервісні центри 1500, через соціальну громаду – близько тисячі. Дуже дякую вам за цінну та корисну інформацію для громадян, для українців. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Леся Неклеса, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Говорили про те, як оформити субсидію на Дніпропетровщині. Дякую вам за увагу. З вами була Анна Гробенчук. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».